у вівторок. За продукти ви будете розраховувати з частинами свого тіла. Команда вирішить. Пекатися від учасника. Закрити Вікторії вуха. Абсолютно осознаний ход. Не слышно. О 23. Посолили, посолили. Не здогадуючись. Ти розумієш, щоб вода випарилась, нужно... Наскільки сильно. Но не випариться. Відкриється її рот. Де моя кастрюля? Кастрюля в пі***ді. Я була поставила кастрюлю. Ходи ти за. Фатальна помилка. На Мастершеф. Я реально глух.